Ми з розумінням відносимось до того, що вимикають світло. Водійка тролейбуса з дворічним стажем Ольга Бондар виїжджає на маршрут. Працювати в умовах відключення світла, каже, доводиться не вперше. Було таке, що декілька днів тролейбуси взагалі не ходили. Було таке, що ми сідали на ті тролейбуси, які перебували ніч в місті. Тобто ж ми їх брали не з депо, виїжджали, ми їх брали на лінії і виїжджали на лінію. Від сьогодні, зі слів директора Хмельницького електротрансу Сергія Бобуха, містом курсуватимуть 30 тролейбусів. Зазвичай їх 70. Ліміт на споживання знижено на 2/3. Це від звичного режиму. Фактично ми маємо третину заявної і звичної кількості електроенергії, яка би дозволяла нам повністю рухатись. Ми маємо 10 тягових підстанцій, технічно провели перемовини з обленерго, з РЕМом, щоб ці наші тягові підстанції не вимикали, і ми на той заявлений ліміт на третину могли курсувати постійно без відключень і заторів на дорогах. Тролейбуси в місті, розповів Сергій Бобух, працюють за звичним графіком – з 5 години ранку до 23:15. Час не змінено, але змінено інтервал руху. Скажімо, якщо на маршрут, який ви побачите в наших додатках, там виходили 4 тролейбуси, ну, відповідно, зараз виходить або 2, або 1. Тому інтервал руху, він, звичайно, збільшується. Хмельничанка Емілія каже, на прибуття тролейбуса чекала недовго. Менше стало тролейбусів їздити, світло виключають, але ми мусимо в таких умовах, що ми тепер живемо, приспосаблюватись до того. І мусимо миритися, куди вже дітися. Хмельничанка Яна рух тролейбусів, розповіла, відслідковує через додаток «Дозор». Тролейбусами часто користуюся з дитиною, їздити – це саме найзручніше. Поки що я не помітила дискомфорту. Графік руху тролейбусів, розповів директор електротрансу, є на сайті розклад.ін.ua, також на офіційній сторінці підприємства. З його слів, водії тролейбусів, які сьогодні не виїхали на маршрут, працюють у депо. Їх, зокрема, залучають до ремонту транспорту. Водій з 45-річним стажем Йосип демонтує колесо. Я часто ремонтую сам, допомагаю ремонтувати. На руки пасемо мазуті, і люблю попасти запчастя. Я не білоручка. Ми постійно за рулем, рулю постійно чуть не у мазуті, бо я постійно ремонтую щось. Компенсувати зменшення кількості тролейбусів в електротрансі планують збільшенням кількості автобусів, розповів Сергій Бобух. Щоденно виходить 21, ми будемо випускати, я думаю, до 30 автобусів, які будуть без розриву на пікові графіки, а працювати в дві зміни. Ярослав Антошевський, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.